Сьогодні в день поступила інформація до поліції від чоловіка, який повідомив, що на зупинці громадського транспорту на 6-й Слобідській до нього підійшов невідомий чоловік у камуфляжній формі та запропонував йому купити боєприпас. Після того чоловік відмовився, ця особа сіла в маршрутне таксі та поїхала в напрямку Заводського району. Після повідомлення до поліції патрульні поліцейські зупинили цей маршрутне таксі біля центрального ринку, виявили цього чоловіка та запропонували йому показати вміст сумки, в якій дійсно знаходився боєприпас. Вибухотехнічна служба та слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події, встановили, що у чоловіка виявилась мінометна міна без вибухонебезпечних речовин. Тому, хоча і загрози вона не становила для оточуючих, але вона була вилучена. Наразі з чоловіком працюють правоохоронці і правова кваліфікація цій події надається.